Шановні громадяни України, ми будемо з вами дуже часто спілкуватись, тому що для мене дуже важливо, щоб ви точно розуміли, що відбувається в Україні. Щодня ви читаєте, чуєте, бачите десятки, сотні новин. І далеко не всі, на жаль, мають дійсно щиру мету. Деякі є просто чутками, деякі відвертими, на жаль, фейками, а деякі без розуміння глобального контексту можуть підштовхувати до невірних висновків, змушувати відчувати тривогу. Що читати? На що дійсно реагувати? Кому вірити? Вірте Україні. І знайте головне. Наприкінці цього дня все, що вам дійсно потрібно і корисно знати, звучить коротко і просто. За минулу добу ситуація на сході України контрольована. Так, є обстріли, є порушення режиму припинення вогню, і війська біля наших кордонів не зникли. Але найголовніше, у нас нуль поранених і нуль вбитих. А завтра відбудеться зустріч радників нормандського формату. Ми працюємо, аби якомога швидше відбулася зустріч чотирьох президентів задля майбутнього настання миру в Україні. Звісно, рожевих окулярів немає, дитячих ілюзій немає, все непросто, але є надія, спокій, витримка і робота 24/7. А отже, буде результат. А отже, буде і мир. Посольства країн ЄС та багатьох інших залишають усіх своїх працівників в Україні. А те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію і є тонкощами складної дипломатичної гри. Разом з партнерами ми працюємо спільно, діємо єдиною командою. Цей опалювальний сезон, за усіма прогнозами, ми проходимо нормально. Так, спроб, аби спричинити кризу, багато. Вистачає. Але так само нам вистачає і газу, і вугілля. А головне, вистачає сил, аби тримати все під контролем. І перемагати усі спроби дестабілізації. Вистачає. І вистачить. У нас величезна кількість вакцин проти ковіду. Кількість вільних ліжок у лікарнях, що протидіють хворобі, більше 70%. Більш, ніж достатньо. Тож, не бійтесь інтернету. Нехай інтернет боїться нас. Чим можна його налякати? Здоровим, критичним, логічним і позитивним мисленням. І щоб за весь цей день ви не прочитали, не побачили, не почули, завершуйте його, знаючи головне. У режимі 24/7 ми робимо і зробимо все, аби вам було мирно, тепло, ситно. І щоб всі ви були здорові. Бережіть свій організм від вірусів, мозок від брехні, серце від паніки. Бажаю всім вам, всім нам 36,6. Бережімо себе, збережемо Україну.